Кілька років поспіль співробітники Дніпровської міської ради долучаються до весняного прибирання паркових зон міста. Від пожухлого листя, купи гілок та сміття минулоріч звільняли сквер Прибережний, що на житловому масиві Перемога. А цього разу, 12 квітня, вирішили очистити територію парку Глоби. Цю локацію обрали з практичних причин. Вона є неподалік від будівлі міської ради, тож її співробітникам зручно взяти участь у прибиранні просто в обідню перерву. Самі ж волонтери ініціативу схвалюють. Кажуть, справа корисна не лише для міста, а й для них самих. Це добра нагода зайвий раз вийти з кабінетів на свіже повітря і поспілкуватися. На жаль, багато містян залишають після свого відпочинку дуже багато сміття. І тому це прибирання, воно необхідно, бо є місця, де комунальники не встигають прибирати. І тому от ми залучаємо своїх працівників до таких акцій. Загалом допомогти комунальникам прибирати зелену зону відпочинку зголосилося близько сотні співробітників міської ради. Це важливо, тому що в мене є дача, я сам там постійно працюю і люблю, коли там чисто. І цей парк, я тут постійно гуляю, тому це дуже важливо для мене. Звісно, прибирати сміття та садити нові дерева – справа благородна і потрібна. Проте парку Глоби разові такі акції не допоможуть. Він давно потребує капітальної реконструкції. Міська рада вже має певні проєкти, втім оновлювати його почнуть з відкачки озера, кажуть можновладці. А вже потім – літній театр та паркова інфраструктура. Эти работы есть, они запланированы, но они очень громадно большого объема, поскольку несколько десятилетий к этому, нет, не несколько десятилетий, а вообще к этому, к чистке этого озера никто не подходил никогда. Это будет объемная, большая, глобальная работа. И реконструкция всего парка Глобы начнется только после того, когда будет прочищено озеро, когда будут укреплены его склоны и когда будет выполнена гидроизоляция. Станіслав Пивонос, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.